Юрист за освітою, який створював сади і любив свою родину. Так про Віталія Оніщука розповідають сьогодні ті, хто був із ним знайомий. Провести загиблого в останню дорогу прийшло 500 людей. Хороший батько, хороший чоловік. Він на свою дружину, навірно, по імені геть не говорив, тільки кохана, кохана. Вона так само на нього. Гарна сім'я, гарні діти. Сам пішов, сів виконати свій долг. В січні кінчався у нього контракт. Він вже міг бути вдома спокійно і хазіювати далі. У Віталія Оніщука залишились батько, дружина та дві доньки. Старша Настя, наче дві краплі води, схожа на тата. Каже, запам'ятала його завжди усміхненим, добрим та сміливим. Він був на двох революціях. Він був на революції, на помаранчевій у цій революції. Його після цього поперли з роботи, він залишився безробітним, але він говорив, що я не шкодую того, що я вніс якийсь свій вклад. На революції гідності він там був з перших днів до останніх. Він пішов на схід того, що постійно говорив, що от Україна, вона повинна бути ціла. Контракт зі Збройними силами України Віталій Оніщук підписав у 2016 році. Спочатку служив в 57-й, згодом в 59-й мотопіхотній бригаді. Працював тут в адміністрації, вище образування, юрист. Дуже таки порядочна людина. Я його знаю з 16, 17 і 18 років. От в Ремроті ми були. З Ремроти він ушов на передову. В 17-му році відбув на передовій. А в 18-му році назад його відізвали в Ремроту. Він на кетлі. Транспортували підбиті бронетранспортери, машини. Його назад вернули звідти. Вроді як в тил, бачите, і що як вийшло. Загинув Віталій Оніщук цього понеділка в Новоайдарі на Луганщині. В довідці про смерть вказано від вибуху на місці постійної дислокації 59-ї мотопіхотної бригади. Багато версій. Точної версії ще немає, розумієте, скажу, він моріз за собою забере цю версію, скажу. Оце я вам скажу таке. Точної версії нам ні виходить, ні на часу нам не каже, ні ми толком не знаємо. Дуже важко видаляти з телефону номери, за якими ти ніколи не зможеш подзвонити, розповідає голова спілки учасників АТО Липовецького району Юрій Яремчук. Та, на жаль, каже, останнім часом подібне доводиться робити все частіше. Знаєш, що вже до нього не можна буде подзвонити, набрати його, розумієте? Дуже тяжко. Ми рік назад з ним познайомилися на сході. Ми возили гуманітарну допомогу хлопцям. Вони формують колону і їдуть проводжати його в останню дорогу. Біля обійця родини Оніщуків цього дня зібралось більше 500 людей. Ледь стримують сльози навіть чоловіки. Поховали бійця на місцевому цвинтарі поруч з могилою матері. Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини.